Лежить розкидана і мерзне козацька слава на снігу. Віктор Терен. Розчахнуто січневий день, гарматним пострілом навпроти. Останній відлік часу веде, та твердо став студентський спротив. А кулемет січе затак, плює сенцем оскаженіло від сатанівських зарізяк. В країні сонце потемніло. Їх перший бій, останній бій, і вечір був, і ранок плакав, скількох Оксанок і Марій вбере зима у чорне плаття. Штиком штрика, червона скрута, ця ніч зветься смертним криком, розіп'яні ридають крути, і Київ заголосить дико. В жалобі квили посеред вітру, а скольда тінь зігнув неначе. Той князь не в долю в юних вірив, а Україна їх оплаче. Сюди печаль свою несу, шепчу молитву в ріднім слові, не над могильному Христу, козацькій славі в їхній крові. О Боже наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе, за тих, що боролись при станції крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві в цій впали в цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу, а нам від цих 300, о Боже, благаю, любові дай вчитись до рідного краю.